Іде формування вертикалі влади, тому що область була віддана в оренду. Значить, із цієї оренди получилося, на жаль, не дуже добре 11 липня. Тому сьогодні йде формування чіткої вертикалі влади, як це розписано в Конституції України. Розпорядженням президента України номер 646 про призначення Росинюка головою Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Призначити Росинюка Михайла Михайловича головою Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Президент України Петро Порошенко. Ще я вітаю. Казали при Брежневі продовжительні і бурні аплодисменти, так? Да? Дуже вдячний Геннадію Геннадійовичу за довіру, яка поставлена на мене. І водночас розумію, що це не є подарунок долі, а є серйозне випробування. Випробування і клопітка робота, яка переді мною стоїть. Але я сподіваюся, що разом з цими людьми, які є в залі, з депутатським корпусом, з сільськими головами, з керівниками підприємств, з тою елітою Виноградівського району, яка тут сидить і за межами цього залу, я вважаю, що ми зробимо хоч трошки життя виноградівців краще. Люди не повинні вибирати політиканів чи політиків, а мають вибирати тих, хто буде, як казали колись, хто такий депутат? Слуга? Народ. Слуга народу. Слуга народу, а не слуга якоїсь політичної сили, яка позвонила і сказала, не треба йти. Будто я приїхав звідкись, значить, з Гватемали сюди. Абсолютно дурниці. Цю дурницю треба викорінювати. Значить, 25-го будуть вибори жовтні, вже не за горами. Тому, шановні, давайте вибирати людей достойних, які би не керувалися за межами Виноградівського району, а служили людям, які їх вибрали і вирішували їхні нагальні проблеми. Ми запрошуємо всі політичні партії, всі взяти участь у виборах. Хай переможе того, хто підтримує народ. Але є в мене одне застереження. Або вибори ми проведемо по-закарпатськи, або проведемо згідно діючого нового закону про вибори. Знаєте, як по-закарпатські вибори проводять? Всі знають, вся Україна знає. В п'ятницю або в суботу десятник чи п'ятидесятник роздає гроші і каже, за яку політсилу голосувати чи за якого кандидата. Рано сидить коло клубу, де дільниця чи коло школи, і позначку робить. Ага, прийшов. Той, який вечором гроші пропив, вже не може прийти, його беруть на машину і звозять, і тому подібне. Ну якщо ми такі вибори ще раз так проведемо, ну так будемо жити. Ну на кого тоді нам кивати? І на кого ображатися? Тільки саме на себе. Ні 200, ні 300 гривень при всій тій нищеті, яка сьогодні є у Закарпатті, економічні. Це нічого не спасе. Нікого. Ви вибираєте депутатів, голів сільських, селищних, міських рад, районних рад, депутатів обласних рад на 5 років. Навіть візьміть 300 гривень,
помножити, поділити, вибачаюся, на, ні, 360 днів плюс на, умножити на 5. То. Хто? Хто учився добре в математику? Ні, та не вийде по... Не вийде навіть по двіми, рахувала десь 0,02 тисячні копійки в день. Ну, це навіть калькулятор японський не бере такі цифри, розумієте? А наш народ чомусь бере. На жаль, ми маємо таку ситуацію, сказати, що ми їх не бачимо і мовчати, ну, це теж неправильно. Теж неправильно. Ні область, якщо раніше вона керувалася за межами будинку, який знаходиться в центрі на площі Народній, вона має керуватися адміністрацією президента, кабінетом міністрів і одноосібно президентом України. Значить, глави адміністрації мають також керуватися ще плюс главою обласної державної держави. А останнє це все має відійти у далеке минуле. Чомусь така любов жителів Закарпаття до партії, ну, просто добиває край економічно і соціально. Ми про це поговоримо більш детально.